Отключил. Зачем? Алфавіт у нашій мові разнастайний і нелегкий. Некоторым літерам присвоїм зараз ми характер ёмкі. Ёмістий. Дык вось. В нашем алфавите есть мягкие и твердые. Ті, ці. Г! Сонорные и звонкие. З. Дж! Свистящие, шипящие. Ша. Ч! Характеры у них. Апостроф! Характер им присвоили, усе мы их засвоили. Калі не зрозумела, повторим еще раз. Апостроф. Дык вось. Ч! Апостроф!
Жили-были у Решты плотки. Из хлопотной молотки. Жили-были, не тужили. Эти службы не служили, они денег працавали, только танцы танцевали. Як почнуть танцевать, По всей реште чувать. Уздымают хвали, сами себе хвалят. Но стренуть кого? Не отпустят так его. У круг запрошают, скакать примушают. пострашали нех рака. Закружили мараку. Голову згубив гусак. 3 години повз до хати. Потім стреля куня. Танцевали з ним півдня. І мазурку. І капак. Лень живи, окунь бядак. Стрелі шарапаху. А та із-за страху забігла в хатину, зарилася у діду, та лежить вся дрижить. І головенька мався вести, і пічку сидять у нори, я не там юни. І карасі, молодять, і углей зариваються, а то так ховаються. Алины толстуны, великие хитроны. Пора или плоткам веселым молоткам Запросить шубака, станцевать гапака. Як пойшов шубак танцевать кабак, руки в боки, сам у скоки махал плоток веселых молоток. Шубак плоток забавляє, зяку роззявляє, зуби щерить, каже, час вечерять. Убачили плотки шубакову глотку, А в ній зуби в 3 ради. де від страху хто куди, Хто вмів? Хто в тресньо? а хто просто на нульох або глей завівся. Ти под корж зарылся. Поховались кто где, стало тихо в воде. Ніде не скажуть, ніхто не плаче. Под корж не ховається, углей не заривається. Не ляжить, не дрижить, ди на утёк не бяжить. А як же плотки, веселые молотки? А їх навіть не чувать. Зараклися танцевать.
Дякую за увагу. Жаніша,